Бог створив людей, а кольт зробив їх рівними. Сьогодні говоримо про пістолети. Це програма «Зброя» з Василем Вороновським. Сьогодні у програмі. Чи поступається вітчизняний «Форд» імпортним зразкам? Зброя для спецзавдань. АПС. Коли таємне стає явним? Статусна зброя шпигунів у дії. Чи такий страшний «Глок», як його малюють? Та багато іншого вже за мить. Перші пістолети з'явились в 15 сторіччі. Вони були однозарядними та працювали з допомогою димного пороху. Їх характерною рисою були неточність і незручність. Конструкція перших пістолетів нічим не відрізнялася від гармати. Новомодна зброя заряджалася тим же димним порохом і також була незручною та ненадійною. У Європі бомбардели, у нас піщалі або рушниці. Всі вони являли собою насаджений на дерев'яну колодку короткий ствол із гнотовим і кремінним замком. Утім, кремінний пістолет мав лише один набій, тож численні спроби підвищити його скорострільність не припинялися. Відтак з'явилися двоствольні і навіть багатоствольні зразки, а пізніше і револьвер. Щодо стрілецької амуніції запорожців, то вони зазвичай носили запасом по два пістолети, а ще два у кобурах при сідлі. Таке розмаїття арсеналу пояснювалося тим, що однонабійні козацькі пістолі доволі довго заряджалися. Тож у гонитві за скорострільністю доводилося озброюватися, як то кажуть, до зубів. Пістолет – це особиста зброя, яка призначена для ураження цілей на короткій відстані – 50-70 метрів. Головне, що відрізняє сучасні пістолети від неавтоматичних зразків і револьверів – це принцип роботи механізмів перезарядки. В автоматичних пістолетах для цього використовується енергія порохових газів. Але автоматика може бути двох типів. Якщо конструкцією передбачається ведення одиночного вогню, то пістолет називається самозарядним. Якщо технічно можливий безперервний вогонь, то самострільним. В сучасній термінології самозарядні пістолети зазвичай називаються просто пістолетами. А самострільні, здатні вести вогонь чергами, називаються автоматичними пістолетами-кулеметами. Поділ пістолетів на військові та цивільні не дуже чіткий. Але вважається, що військові потужніші і масивніші, адже застосовуються при бойових діях. Цивільні ж компактніші, з меншою зупиняльною дією та розраховані на комфортне повсякденне носіння. Тобто ніхто не забороняє цивільним мати армійські зразки зброї, але відмінності такі є. Одна справа – особиста цивільна зброя, інша справа – військова бойова. Про всі тонкощі поговоримо з нашим експертом Сергієм. Привіт. Сергій Стрільцов, експерт зі стрілецької зброї, шестиразовий чемпіон України з практичної стрільби. Віце-президент стрілецького клубу «Практика». Скажи, взагалі, для чого потрібна особиста зброя, якщо є більш там серйозна, автомати, там кулемети, от для чого? Очень часто штатное оружие вторичка, то есть это короткоствольное оружие, оно, во-первых, обязательно для ношения офицерам. Почему обовязково офицерам? Ну так положено. Функционально это нормальное оружие. Это нормальное оружие ближнего боя при том, что люди с ним тренируются. Если они его просто носят, соответственно, они из него стрелять не смогут. Если у человека есть скрипка, но он на ней не играет, он не скрипач. Поэтому если у вас есть пистолет, вы из него не стреляете, ну, вам не повезло. А тот, кто с этим работает, тот из этого попадает. От, і той, хто говорить, що це погане оружие, насправді він не прав. Пістолет Макарова ПМ. Розроблений у 1948 році і досі перебуває на озброєнні військових. Довжина 161 мм, ширина 30 мм. Маса з зарядженим магазином 810 грамів. Ємність магазину – 8 патронів калібру 9 мм, швидкість польоту кулі при виході з каналу ствола – 315 метрів на секунду. Прицільна дальність – 50 метрів. Пістолет простий в експлуатації.
Гарантійний ресурс – 4 тисячі пострілів, а практичний – всі 15. Для стрільби з пістолета Макарова не обов'язково мати особливі навички. В цьому і полягає простота цієї зброї. Але для точної стрільби потрібен непоганий настріл. Завдяки інерційній силі віддачі рухомі частини пістолета, а саме рамка, відходять назад, при цьому зводячи ударний механізм. Пружина своєю чергою повертає рамку на місце, заганяючи наступний патрон у ствол. Саме так і відбувається автоматична перезарядка пістолета. За цим же принципом побудована більшість автоматичних пістолетів. Достаточно надежное оружие. Многие говорят, что это оружие не очень хорошее, но на самом деле им просто не умеют пользоваться, потому что это штатное оружие офицерского состава. Очень точный, удобный пистолет. Единственный его недостаток по сегодняшним временам – это малая емкость патронов в магазине, потому что здесь 8, ну, не всегда хватает. Но с другой стороны, объем рукоятки пистолета позволяет достаточно скрытно его носить. Нормальное оружие. Можно пользоваться, можно попадать. Очень надежное оружие, если в хороших руках и ухожено. Пистолет Макарова на самом деле мне очень нравится, потому что он очень комфортный по прицеливанию. Да, он может быть немножко старый, он может быть немножко не ложится в руку, но из него можно качественно попадать. Он не предназначен для стрельбы на 100 метров, как предназначен карабин. Там. Пистолет – это ближний бой. У вас закончились патроны, у снайпера закончились патроны, либо снайпер работает на ближней дистанции. Защитить себя он может с помощью пистолета. ПМ – пістолет епоха. За всієї своєї антикварності, майже 70 років, він не втрачає актуальності. Зброя надійна, невибаглива і майже безсмертна. Ці 70 років на неї не впливають. Серед суттєвих недоліків – лише мала ємність магазину. Вот это более громоздкие вещи. Автоматический пистолет Стечкина. Один вариант – это со стволом для установки глушителя. Установлен приклад, удобство стрельбы в случае, если нужно работать очередями. Вот второй вариант – это тот же автоматический пистолет Стечкина, у которого рамочный приклад может ставиться, но ствол установлен без возможности установки глушителя. Разница в том, что мы видим, что срез здесь короткий, а здесь на выходе пистолета есть муфта, которая позволяет установить глушитель. Автоматичний пістолет Стечкіна дозволяв вести вогонь як одиночними пострілами, так і чергами. АПС призначався для озброєння офіцерів, сержантів, солдатів окремих спеціальностей та екіпажів бойових машин, яким не належало за статутом мати при собі автомат АК або карабін СКС. Маса з повним магазином – 1220 грамів, довжина – 225 міліметрів, висота – 155 міліметрів, набій стандартний – 9 міліметрів, ємність магазину – 20 набоїв, максимальна швидкість кулі – 340 метрів на секунду, прицільна дальність – 200 метрів, настріл – до 40 тисяч набоїв, може вести вогонь як одиночними пострілами, так і чергами. Какого взорвались пистолеты были? Обычно эти пистолеты стоят на вооружении спецназа. Для обычных армейских подразделений они практически не используются. Просто этот пистолет позволяет вести стрельбу очередями. В определенных моментах это, наверное, удобно при выполнении каких-то спецопераций. У него есть такой раритетный атавизм, как приклад. Достаточно удобная штука. При установке на пистолет вы получаете такой себе небольшой пистолет-пулемет. Вот. Ну, конечно, он от своего времени отстал. Это не МП-5. Вот, но свою функцию выполнять он может. Вот, учитывая объем магазина 20 патронов, а в принципе бывают и более длинные магазины, можно использовать как такое небольшое штурмовое оружие. Тем более работа в помещении, где-то из-за углов, на очень коротких дистанциях с ограниченным габаритом, работа с длинноствольным оружием неудобна. Учитывая наличие глушителя, собственно, для спецоперации, это можно использовать, оно работает, если оно качественно обслуживается и есть достаточное количество патронов, чтобы люди этим пользовались. У порівнянні з пістолетом Макарова АПС забезпечує істотно більшу бойову ефективність завдяки більшій ємності магазину та довшого ствола. Окрім того, для підвищення влучності стрільби надавалася і кобура приклад. За необхідності з АПС також можна було вести вогонь і одиночними пострілами, і чергами.
При цьому, завдяки наявності сповільнювача темпу стрільби, пістолет залишався більш-менш керованим. Звук пострілу був тихішим, ніж у ПМ, що забезпечувалося за допомогою довшого ствола та оптимальної внутрішньої балістики. Продовжений ствол додає кулі швидкості, адже порохові гази довше на неї діють. Відтак той самий набій 9х18 летить швидше на 25 метрів на секунду. Це підвищує пробивну силу та влучність. Сергій, давай спробуємо саунд-модератор. Мені завжди цікаво, як він. Угу. Модне іностранне слово, обозначаюче так тривожаще наших розрішителей слово «глушитель». Почему-то все думают, что слово «глушитель» — это всегда связано с убийством. В Финляндии официальная охота без глушителя запрещена, потому что она травмирует уши беззащитных лосей. А у нас глушитель используется только на стрельбище. Глушник – акустичний фільтр, пристрій вогнепальної зброї, що послабляє звук пострілу і приховує полум'я порохових газів зброї, таким чином запобігаючи демаскуванню стрільця. Кріпиться до ствола зброї або є інтегрованою частиною конструкції зброї. Этот прибор предназначен для снижения уровня звука. В военных условиях это, как правило, еще убирается вспышка, которая не позволяет противнику определить, откуда производится стрельба. Это здорово спасает жизнь нашим бойцам, благодаря нашим волонтерам и тому подобным вещам. Этот глушитель здесь устанавливается для того, чтобы этот пистолет мог стрелять практически беззвучно. И остаточный звук от глушителя – это хлопки. На дистанции уже в 100 метров практически стрелка не слышно. Противник не может определить, откуда ведется стрельба. Это, в общем-то, единственное предназначение этого прибора, называемого глушитель, саунд-модератор, ПБС. Справді, глушник працює. Чути лише ляскіт затвору, полум'я ж не видно. Порівняйте з пострілом без глушника. Замість цього підступні вбивці та шпигуни у детективах застосовують подушку. Чи все так просто? Зараз з'ясуємо. Тест показав, що подушка і дійсно приглушує звук пострілу. Відсотків на 20. Цього явно недостатньо, аби приховати залп не лише від людей за стіною, а й навіть із сусіднього будинку. Не вірте детективам. Отже, АПС, хоч і не ноу-хау, але зброя надійна і вже добряче перевірена часом. Для постійного носіння або цивільної самооборони він, звісно, завеликий. А от як компактна зброя для спецоперацій – якраз. Ми з вами розглянули армійські зразки пістолетів, але наша передача багата і іншими моделями цивільно-поліцейської зброї. Розібратися нам допоможе неперевершений майстер своєї справи. Михайло Кайдан, інструктор зі стрільби з нарізної зброї стрілецького комплексу «Сапсан», ветеран Афганістану, полковник запасу Військово-повітряних сил України. Отже, Михайло, маємо три одиниці зброї. Що це за зброя? Розкажіть. Ну, всі три пістолети – це типові пістолети армійського зразка. Спільне в них те, що всі три під один і той же набій одного калібру 9х19 «Люгер». Це стандартний пістолетний набій блока НАТО на сьогоднішній день. І взагалі більшість бойових пістолетів зараз зроблено під цей стандартний набій. В сучасних зразках зброї, на відміну від старих армійських ПМ та АПС 9х18, використовується набій 9х19 «Люгер». Різниця між їхніми балістичними характеристиками невелика. Принциповим є лише калібр. Так було вчинено навмисно, аби під час холодної війни потенційні супротивники не змогли застосувати боєприпаси під свою зброю. Така собі війна форматів. Перший у нас лежить ГЛОК, це найцікавіший з цих зразків. В 70-ті роки 20-го століття це була як революція в конструюванні стрілецької зброї. До цього, після Другої світової війни, встановились такі стандарти, що армійський пістолет повинен бути калібру 9х19 «Люгер». Бажано з двохрядною обоймою 8 уже мало, треба 13, 14, 15. І подвійної дії курок з попереднім зведенням курка і самозвод, що був для армійського пістолета, це бажано. Glock 17 – австрійський пістолет, розроблений одноіменною фірмою для австрійської армії. Це був перший зразок озброєння компанії Glock. Пістолет виявився досить вдалим і зручним у застосуванні. Завдяки бойовим якостям і надійності він здобув широку популярність як цивільна зброя для самооборони.
Випускається в декількох варіантах під різні патрони. Glock має просту і надійну конструкцію. Калібр 9 мм, довжина зброї 174 мм, висота зброї 127 мм, маса зі спорядженим магазином 905 грамів, прицільна дальність 50 метрів, максимальна швидкість кулі 350 метрів на секунду. Ємність магазину 17, опціонально 19 або 33 патронів з довшим магазином. Пістолет зроблений і без курка відкритого, але з можливістю носити його заряженим з патроном в стволі. Бойок не повною мірою зводиться, а наполовину. А друга половина хода бойка нажимом на спусковий гачок довзводиться, тоді виходить постріл. Чи безпечно це, наприклад, носити в кишені? Це дуже непривично для користувачів, але це досить безпечно. Тут на спусковому гачку є оця передня пластинка, вона виконує роль запобіжника. Бачите, вона клинить, не дає спусковому гачку спуститися. Тільки коли вона забрана, вона дає можливість нажати на спусковий гачок. Це вже сам по собі запобіжник. Другий запобіжник всередині, в самому затворі. До тих пір, поки тяга не піде в крайнє переднє положення при нажатому спусті, то заблокований сам бойок. І третій в голові. Третій в голові – це самий надійний запобіжник. Головна деталь любого оружия – це голова його владельця. Відмінною рисою пістолетів Glock є висока живучість вузлів і механізмів. Він вважається зносостійким. На стріл пістолета Стечкіна, приміром, 30-40 тисяч пострілів, а з Glock 17 – 300-350 тисяч. Таку перевагу у витривалості пов'язано із широким застосуванням полімерних деталей, а також із унікальною технологією виробництва стволів, запатентованою фірмою Glock. К100, він десь на озброєнні? На Україні він не використовується, а Словакія його рекомендувала для, на експорт для цивільного ринку, ну як бойовий пістолет, але для приватних користувачів. І, можливо, воно в Словакії є на озброєнні, на Україні його не використовують. Пістолет К100 – цікава розробка маловідомої компанії Grand Power зі Словаччини. Самозарядна зброя, сконструйована словацьким інженером Ярославом Курациною. Пістолет повністю двосторонній, тобто керування виведене на обидва боки зброї. Має автоматику з використанням енергії віддачі при короткому ході ствола. Замикання затвору здійснюється поворотом цівки. Рамка пістолета К100 виконана з пластика. Має ергономічну форму та сконструйована спеціально для стійкої хватки та зручного утримання. Для поліції розроблений варіант пістолета, що допускає, окрім стрільби одиночними, ще й вогонь чергами по два постріли. На рамці під стволом є напрямниця для кріплення ліхтаря або лазерного прицілу. Маса зі спорядженим магазином 820 грамів. Довжина 202 мм. Висота 133 мм. Магазин 15 набоїв. Калібр 9 мм. Початкова швидкість кулі 350 метрів на секунду. Автоматика працює за схемою використання віддачі при короткому ході ствола. Замикання здійснюється поворотом ствола. Комфортність ведення вогню та влучність у найкращих традиціях Глоку, але недолік таки є – перебірливість із набоями. Однак за належного утримання Grand Power надійний і має дуже великий ресурс. Зафіксовано рекордний настріл в 112 470 пострілів без втрати влучності і без механічних поломок. Далі, тобачу форт. Український форт, ось якщо я відтягую, бачите, спочатку ствол йде назад, потім набійник опускається і далі йде затвор сам. Це зроблено для того, щоб куля встигла вилетіти з ствола і впав тиск у стволі, і можна було відкривати затвор, щоб не роздуло гільзу. Пістолет Форт 21 – це повністю українська розробка. На сьогодні пістолет перебуває здебільшого на озброєнні українських спецслужб. Можна стверджувати, що вітчизняна зброя нічим не поступається закордонним аналогам. Довжина 192 мм, висота 140 мм. Вага пістолета заряджена магазином 1180 грамів. Ємність магазину 16 набоїв. Калібр 9 мм. Зброя має полімерну рамку і напрямниці для встановлення додаткових елементів.
Рукоятка Форту-21 розроблена з урахуванням анатомічних особливостей руки. Принцип роботи пістолета – використання віддачі при короткому ході ствола. Висока влучність стрільби досягається завдяки зручній анатомічній рукояті з великим кутом нахилу, а також легкого, майже спортивного спуску. Пістолет добре тримається у руці, що дозволяє впевнено вести вогонь. Форт-21 – сучасна, надійна українська зброя. Для постійного носіння може й важкувата, але погодьтеся, має шарм та справляє враження. А щодо надійності, то фортом можна і цвях забити, і ціль знищити. Пістолет, яким справді можна пишатись. Конструювання та розроблення нових зразків озброєння – це постійний процес. І навіть маленькі інженерні рішення можуть вплинути на технічні можливості зброї. Для випробування трьох зразків пістолетів ми вирішили використати керамзитні плити, розташовані за принципом доміно. Так дуже добре видно, як кулі проходять крізь перешкоди. В результаті відстрілу виявилось, що Глок-17 пробив лише одну плиту, в другій куля застрягла. К-100 та Фор-21 спромоглися пробити дві плити, третя кулю зупинила. Виходить, молодість перемогла старого дідугана Глока. Наразі маємо свій якісний доробок – Форт-21. Це повністю українська розробка, яка нічим не поступається закордонним зіркам. Важливо підкреслити, що Форт розрахований під набій західного зразка, а не радянського. Тобто наші зброярі налаштовані на широкий європейський ринок. Для цивільної зброї Форт-21 завеликий, але для правоохоронців якраз. Пістолет Макарова – табельна військова зброя, призначена для офіцерів. Автоматичний пістолет Стєчкіна – для спецоперацій, для постійного носіння не пристосований, надто громіздкий. Глок-17, овіяний легендами супутник Джеймса Бонда, ідеально підійде для особистого захисту. Grand Power К-100 – словацька розробка, що позиціонується як зброя для силовиків та поліції. У наших краях дуже рідкісний птах. Як каже мудра козацька приказка, до булави треба й голови. Тримаємося та пам'ятаємо, що найкращий бій – той, який не був розпочатий. Це була програма «Зброя».